Доброго дня! В ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Олена Клепа. І сьогодні в нас дуже цікава і актуальна тема, адже незабаром 1 вересня. І ми поговоримо про психологічну підготовку школярів. У нас в гостях Номеровська Галина Миколаївна, практичний психолог ЗОШ номер 15 міста Миколаївна. Вітаю вас! Доброго дня! Перед тим, як ми розпочнемо, я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і кожен бажаючий може задати своє запитання, зателефонувавши за номером 76-92-42. А ми розпочинаємо. Отже, Галина Миколаївна, розкажіть нам, будь ласка, що включає в себе поняття психологічна готовність до навчання та коли слід розпочинати підготовку до цього процесу? Ми говоримо про психологічну готовність дитини до навчання в школі, тобто про тих дітей, яким виповнилося вже 6 років, і вони на сьогоднішній момент приходять до школи. Поняття психологічна готовність до навчання, воно сформульовано в психологічному словнику. І характеристика поняття готовності до навчання визначається як комплекс психічних якостей, які необхідні дитині для успішного навчання в школі. Зокрема, це таке, як позитивне ставлення до навчання в школі, тобто це мотиваційна готовність, іде мова про неї. Далі високий рівень розвитку довільної поведінки, це вольова готовність, та наявність необхідного запасу знань, умінь та навичок, рівень розвитку пізнавальних процесів, це розумова готовність, а також сформованість якостей, які забезпечують гарну адаптацію дитини до навчання в школі, у спілкуванні з дітьми і також з дорослими. Це йде мова про комунікативну та моральну готовність дитини до навчання. Якщо ми будемо говорити про те, коли розпочинати готувати дитину до навчання, то тут дуже такий важливий момент. Дитина готується до навчання, і дитина починає жити, як тільки вона з'являється на світ. І чим більше люди, батьки, люблять свою дитину, тим краще вона буде готова до цього навчання. Але зараз існують школи раннього розвитку, куди віддають батьки дітей, починаючи навіть з 2 років. Існують школи підготовки, при школах існують курси підготовки дітей до школи, і куди діти ходять, починаючи вже з вересня місяця. І це також дуже важливий процес, і цим, якщо батьки самі не можуть зробити цього, не знають якихось певних матеріалів, то вони звертаються до цих курсів. А чому треба навчити дітей при підготовці до школи? Чому треба навчати дітей? Ну, по-перше, це знайомлення з навколишнім світом. Да? Тобто все те, що бачить дитина і про що вона запитує, перепитує декілька разів, то тому її треба навчати. Діти 5-6 років, вони дуже багато цікавляться чим. І дуже багато раз перепитують у батьків, а що це таке, а чому, а чому, а чому. Якщо скільки разів дитина не перепитувала, то їй треба відповідати на це питання. Тому що таким чином дитина запам'ятовує все, що їй відпадається під руку. Далі ми говоримо про те, що дитина має ще чітко розрізняти такі звуки, як голосні і приголосні. Вона має визначати, що і має знати, що який звук стоїть на початку слова, який звук стоїть на прикінці слова. Тобто добре має розвинений фонематичний слух. Тепер ще, якщо ми говоримо про лічбу, то вона може рахувати від 1 до 10 в прямому і зворотньому порядку, називати сусідів цього числа і виконувати лічбу від 1 до 10. Але знати склад цього числа. А якщо ж ми говоримо про мотиваційну готовність до навчання, то перше, що
з чим стикається дитина, приходячи в школу, вона стикається з новою позицією людини. Це позиція школяра. Тобто вона хоче бути учнем і буде цим учнем. І вона є вже не об'єкт навчання, а суб'єкт навчання. Тобто дитина має, її треба вчити тому, що школа – це дуже цікавий, інтересний дім, де дають певні знання і вчать вчитися. І друге, на що треба звернути увагу, про те, що деякі діти, коли вони починають вчитися і коли вони виконують певні завдання, певні ігри, то вони не завжди працюють за правилами. І так ось, чому треба навчити дітей, то це гратися за правилами, за певними правилами. І коли ми говоримо про моральну готовність, то як слухати вчителя, чи уважний до цього, чи уважна дитина, чи вміє вона вислухати певний матеріал та виконати завдання за зразком. Ось такі основні моменти, на що треба звернути увагу. А як перевірити, чи готова дитина до навчання? Ну, зараз надруковано дуже багато тестів, дуже багато книжок, які так і називаються, чи готова ваша дитина до школи. І якщо батьки цікавляться цим моментом, то вони можуть звертатися до цих книжок. В інтернеті дуже багато завдань, і які передбачають визначення готовності дитини до навчання. Але іноді завдання сприймаються не як ігра, бо ведуча діяльність, тут треба звернути увагу всіх батьків, що ведуча діяльність дітей дошкільного віку, то є ігрова. І обов'язково все, що будуть робити діти, і все, з чим будуть, що будуть, чому будуть вчити їх, виховуючи дорослі, то має носити ігровий характер. І ось як це подавати, як гратися з дітьми, то про це можуть розказати психологи або вихователі дитячого навчального закладу, дошкільного навчального закладу. Я хотіла б ще запитати, зараз дуже розвинені діти, вони вміють і вмикати комп'ютери самостійно, і користуються мобільними телефонами, планшетами, і батьки, які не мають часу багато приділити дитині, вони зазвичай накачують цих багато різних цікавих, яскравих ігор для дитини розвиваючих. Чи розвивають ці ігри дитину насправді? Ну, тут однозначної відповіді не можна дати, тому що дійсно деякі ігри є розвиваючими, але і вони носять розвиваючий характер. Але якщо дитина буде займатися цими іграми разом з батьками, тобто дитина дуже добре розвивається, коли вона має можливість спілкування з виховуючим дорослим. Це буде або мама, або папа, або бабуся. Ну, краще за все, якщо дитина починає спілкуватися з тим дорослим, хто її безпосередньо виховує. Тобто найперший вчитель, найперший такий істочник, да, який дає знання дитині, це її батьки. І ось якщо дитина постійно буде сидіти у комп'ютері, планшеті, то в такому разі вона буде обмежена тим, що вона спілкується безпосередньо тільки з таким пристроєм, який не дає зворотнього зв'язку. І планшети, комп'ютери, то дуже добре, але протягом 15 хвилин. Якщо це буде більше, то це буде тільки на заваді дитині. Є також діти, які не навчаються в дитячому садочку, зазвичай проводять час з мамою, яка їм пояснює, роз'яснює все. Скажіть, будь ласка, чи означає це, що дитина буде гірше вчитися в школі? Зовсім це не означає, що дитина буде гірше навчатися в школі. Це може, ну, є різні випадки, чому дитина знаходиться вдома з мамою. Да? Є діти, які дуже часто хворіють, і їм не рекомендований дошкільний навчальний заклад, тому вона навчається з мамою. Але якщо мама турботлива і навчає своєї дитини, вона знає, куди треба повести і розвивати інтереси
різноманітні інтереси своєї дитини, то вона буде і на майстер-класи різноманітні, зараз у місті дуже багато таких майстер-класів водити, і вона буде звертатися до вихователів, до психологів, які будуть допомагати їй саме звертати уваги на те, що треба робити далі. То це не означає, зовсім не означає, що дитина буде не так добре навчатися в школі. Головне, що ми говорили про те, щоб дитина хотіла навчатися в школі, щоб вона мала певний багаж знань, і тоді і вона добре вступала в контакт. Дитина, вона ж не ізольована, як правило, ця дитина, вона і на майданчику буває, але говоримо про те ще, що наскільки самостійна ця дитина, то якщо ця дитина самостійна, то адаптаційний період буде проходити дуже добре. Дуже добре. Угу. Я хотіла б ще запитати. Останнім часом дуже велика тенденція до того, що діти пишуть лівою рукою. Раніше переучували, наскільки я знаю. Якщо пише дитина лівою рукою, починали її вчити заново, щоб писала правою. Як ви відносите до цього? Потрібно переучувати чи не потрібно? Ну, світова практика говорить про те, що не треба переучувати таких дітей. Ми говоримо про півкульні і лівокульні діти. Так, да? Ми говоримо про те, що діти, які пишуть лівою рукою, то у них добре розвинена права півкуля головного мозку. І такі діти дуже добре фантазують, вони дуже творчі взагалі-то діти бувають. І тому, якщо ми переучуємо, то ми закриваємо шлях до розвитку цієї дитини. Також хотілося б дуже вас запитати, як ви відносите до того, що батьки зараз віддають дітей перед школою в різні навчальні заклади, дошкільна підготовка відбувається дітей, як ви відносите до цього? Ну, якщо дітей віддають ось ці навчальні заклади, то є дуже... Такий добрий момент. Чому? Тому що, з одного боку, добрий момент, тому що батьки, вони намагаються, щоб їх дитина краще знала. Але є така тенденція, і готуючи дітей до школи, ось я знаю, що в різних школах, і в школах нового типу, і в загальноосвітніх школах готують дітей до навчання у школі першого ступеня, то, як правило, йде напрямок роботи за ось тими показниками, які ми говорили. Тобто дітей привчають правильно сидіти, їм дають цікаві ігри, і вони ці ігри виконують як школа, вони навчаються працювати за правилом, вони навчаються слухати вчителя завдання, певні завдання, але вони не формулюються як завдання або вправа. Ні в якому разі не можна говорити цього слова при таких маленьких дітях. Тому що, я ще раз наголошую, ведуча діяльність у них ігрова, і вони граються, і вони з дуже великою цікавістю ходять на ці заняття. І потім режим, вони привчаються до режиму, що мають бути певний час на відпочинок, певний час на ігру. І це дуже цікавий момент, коли діти ходять ось до цієї школи, і взагалі-то вони, дійсно, вони там і навчаються вже і читати, але це не є вимогою на теперішній час. То є вимога для тих шкіл, де є дошкіл нового типу, де є конкурентна основа вступу до таких шкіл. Загальноосвітні школи, вони направлені на загальний розвиток дитини, про те, як складається світ, про те, як складається, як ростуть рослини, з чого вона є, як загальна обізнаність про себе та свою сім'ю, про склад свого тіла, те, що треба знати. Ну і ще треба ще раз наголосити про те, що якщо дають якісь певні, розказують вчителі, розказують вихователі про певні ігри для батьків, то тут вже яка установка батьків, як вони слухають і як вони виконуються, чи приймаються як домашнє завдання, да, чи приймаються, у нас показали ще одну цікаву гру. Ну, ось така гра, мабуть, всі в дитинстві грали, да і ні, не говорити, да,
а чорне-біле не вдягати. Так ось, якщо діти грають в цю ігру, то тоді що вони роблять? Вони вже привчаються обмежувати себе в чомусь, да, і виконувати, і поступати за правилом. А то є дуже важливий момент. Тому що інколи діти приходять в школу, вони розумово дуже розвинені, але вони не можуть слухати і не хочуть слухати. Не те, що не хочуть, вони просто не можуть, не навчені слухати вчителя. І тоді виникають певні проблеми. І адаптація, тобто дитини, проходить дуже-дуже повільно. А в першому класі я знаю, що дітям уже вводять іноземну мову, потрібно знати. Для того, щоб покращити, полегшити життя дитини, батьки часто віддають на допідготовчі курси саме по іноземній мові. Чи потрібно це робити? Як ви до цього ставитеся? Адже потім їй потрібно, якщо вона не піде на ці курси, їй же ж потім потрібно буде вчити і свою рідну мову, і додатково ще якусь іноземну мову. Знаєте, чим більше небо подарило, тим більше должен я землі, да? Але тут є така дуже каверза велика, в чому вона полягає. Якщо у дитини є логопедичні проблеми, а їх можна виявити починаючи вже з 3 років, то тоді не рекомендовано навчати іноземної мови. Спочатку треба виправити оці логопедичні проблеми, а потім вже навчати іноземній мові дитини в дошкільному дитинстві. Але якщо дитина дуже добре розвинена і вдома говорять і російською, і українською, і англійською мовою, то дитина безпосередньо чує цю мову і вона її сприймає, тому що в цей період якраз йде сенситивний період для розвитку природної пам'яті. І чим більше вона буде слухати, чим більше вона буде знати, тим більше вона зрозуміє. Тому що ось, якщо у нас був такий випадок, коли дитина працює на присадибньому ділянці, і вона працює з дорослими, щось робить, їй дуже хочеться піти на річку. Їй каже, ну працюй інтенсивніше. Дитина 6 років, і вона починає працювати швиденько. І виконує певне ж якесь завдання таке, а потім її питають дорослі, як ти розумієш, що це, що таке інтенсивно? Вона розгубилася, дивиться, нічого не хоче відповідати. Ну скажи, як ти, оце момент, коли асоціація, да? Ну скажи що-небудь, от що, ну, мабуть, це треба працювати швидше, вона каже, ну добре, хорошо. А тепер, коли вона відпустила, коли вона творчу свою уяву вже включила, то тоді її питають, а скажи, що таке пацифіст? І вона відповідає, що це той, який, мабуть, не дереться. Тобто, ось діти, вони впитують все і чують навіть те, що нам здавалося б, вони і не розуміють, і не знають, і навіть не включені. Але вони все це чують і розуміють. Ще багато батьків скажуть на те, що дитина фізично готова до школи. Вміє вже рахувати, вчить поступово букви, але в школу йти не хоче. Що робити батькам з цією проблемою? Ну, ось є діти, які дійсно вона і розумово готова до школи, да, інтелектуально вона готова, і вона і фізичного розвинена так дуже добре готова. Але коли питають батьки, і ось до нас такі діти також з'являються, і коли ми консультації для батьків проводимо, консультацію для батьків, і батьки присутні при цьому, і дитина все відповідає, вона все розказує, вона виокремлює четвертий зайвий, вона порівнює, вона розповідає розповідь за малюнками, все робить. А ось коли питаєш, а хочеш, чи хочеш ти йти до школи, да? Ну, там певна кількість запитань стоїть, в яку б, і якби ти був космонавтом і десь у космосі у тебе була школа, космічна школа і космічний дитячий садок, куди б ти пішов? У космічну школу чи космічний дитячий садок? У дитячий садок, то тоді ми проводимо співбесіду і питаємо, а чому ти пішов би в дитячий садок, а не в школу? Ну, а дитина може відповісти, відповідає взагалі, то так і буває. А тому, що мені батько або мама сказали, що якщо підеш, о, то ти підеш у школу, от там ти знаєш, що то таке буде. Або розповідають досвід свій, я
як там у тій школі, оце у тебе буде, у тих домашніх завдань. І тоді ось виникає таке, в школі складно, в школі дуже погано, тому що треба буде сидіти за партою дуже довго, а я не люблю сидіти за партою. Ну, тобто, коли ми проводимо співбесіду, то ми з'ясовуємо тут же у дитини, про що це мова. Або це вже установка батьків іде, да? Або дитина звикла у дитячому садку відпочивати, а її батьки не дають змогу, наприклад, на вихідні відпочити цій дитині. І тоді ось відбувається ось таке, ось така справа. І що слід робити в такому випадку? Ну, в такому випадку батьки, треба проводити бесіду з батьками і говорити: люди добрі, що ж ви робите? Да? Ви ж подивіться, будь ласка, на свою дитинку і подивіться на себе. Ви ж хочете, щоб вона вчилася добре? Да, хочемо, щоб вчилася добре. Ну, то давайте будемо формувати позитивну мотивацію. Тобто, щоб дитина хотіла вчитися. І тоді у нас іде вже друге питання. А як ти гадаєш, що буде цікавого в школі? Ану, цікаво в школі будемо читати, будемо малювати. А ким ти хочеш бути? А я хочу бути вченим. Ну і тоді ось переформульовуємо і намагаємося зробити так, щоб дитина бачила, що позитивне в неї буде. А ось ти будеш учень. А що таке учень? А учень – це той, хто має певну кількість знань. А для чого тобі? А я буду директором. Ну, добре. Ну, стимул гарний. Стимул гарний, так. Скажіть, будь ласка, скільки може тривати адаптаційний період от, з переходу зі садочка до школи? Тим паче, як його краще там скоротити тим батькам, чиї діти не ходять в садочок? Адже в садочку, наскільки я знаю, останні півроку навчання вводять дітей до школи. Приблизно вводять там хоч на декілька хвилин, щоб вони посиділи, познайомилися з цією обстановкою, скажімо так, що не боялися. А от саме як адаптуються оці діти, які не ходять в садочок? Ну, ми з вами вже говорили про те, що діти адаптуються по-різному, і ті, які не ходять в садочок, і діти такі, які ходять. Скільки це час у цієї адаптації? А час адаптації до навчання в школі взагалі, то якщо ми говоримо про навчання в школі, то учнів шестирічних, то тоді ну, діти йдуть як шестирічки, так і семирічки. Він може проходити від 2 тижнів до 1 року, тому що в залежності від того, яке ставлення батьків до вчителя, які відношення між батьками і вчителем, які вимоги, як вони виконують вимогу вчителя, да? Просипатися у певний час, приходити, лягати у постіль, класти дитину, спати в певний час, слідувати за режимом дня, як приходять, як вони цю дитину будять у ці школи. Тому що різні школи починають заняття у різний час. Да? І ми говорили, що в дитячий садок можна було привезти дитину і на 9-ту годину, і на 10-ту, в залежності від того, якщо діти навчаються і ходять, відвідують ще якісь кружки, то вони в дитячому садку можуть приходити трошки пізніше, або можуть йти на ці заняття в певний час, тоді, коли їм зручно. А потім приводять батьки знову дитини до дитячого садка, то в школі заняття починаються в певний час. І в певний час дитина має бути вже на порозі цієї школи. І ось якщо батьки виконують вимоги школи, виконують вимоги вчителя, розуміються з вчителем, однакові вимоги ставлять до цієї дитини, то процес адаптації проходить досить швидко. І ще таке, що процес адаптації взагалі-то більше проходить погано у батьків, а не у дітей. Да? Що хочуть, чого хочуть діти? Діти хочуть вчитися, вони хочуть бути учнями. А чого хочуть батьки? Вони хочуть реалізувати якісь певні амбіції, деякі батьки, я не узагальнюю, це не всі батьки, але ж вони вважають, що дитина має писати або краще хоче, щоб вона писала, або щось робила набагато краще. І ось вони вважають, що дитина пише, і вона так старається, вона так виконує все добре. А батько говорить, що треба
ти ще не дуже добре виконуєш це завдання. Ну, і тоді слід підійти до вчителя і спитати, а скажіть, будь ласка, покажіть, у мене був такий випадок, що коли одна мама підійшла до вчителя і каже, а ну покажіть, будь ласка, зошит дитини, яка пише краще за всіх. І виявляється, ця вчителька сказала, подивіться зошит своєї дитини. Тобто тут адаптаційний період буде проходити дуже добре, якщо батьки будуть сприймати свою дитину люблячими, якщо будуть радіти з нею всім тим досягненням, якщо написана строчка кружечків і тільки один там написано гарно, то це дуже велике досягнення для цієї дитини. І якщо вони будуть порівнювати свою дитину із вміннями своєї дитини, порівняно з 1 вересня, з дошкільним дитинством, що вона навчилася уже чого. Ось це треба, на це треба звертати увагу. Галина Миколаївна, що хотілося б задати дуже багато цікавих запитань, ви самі знаєте, ми проговорювали з вами, але, на жаль, час ефіру завершується, і ви хоч сьогодні надали нам не тільки дуже цікаву інформацію, але й дуже корисну. Я думаю, що батькам, які дивилися наш ефір, обов'язково знадобляться ці знання. А я завершую наш ефір. Дивіться, будь ласка, далі наш канал. Ну, все добре, до побачення. До побачення.